Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеоогляду буде світильник від виробника Freya. Це підвісний світильник. Пропонується в колекції він в одному такому виконанні. Плафон з рельєфного скла, прозоре скло, воно циліндричної форми, діаметром 65 мм, висота плафону 300 мм. Є такий декоративний елемент з металу, колір в каталозі вказаний як золото, як на мене це ближче до латуні або навіть бронзи. Патрон є 14, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність лампи 40 Вт. Купується лампа окремо, я встановив LED-лампу. Споживає вона 6 Вт, видає приблизно 50 і лампа обов'язково має бути прозора. Я його підключив, ось так він виглядає вимкненим. Освітлює він дуже добре, прозоре скло, світло вільно розсіюється. Такий компактний, дуже красивий підвіс. Висота його максимальна 126 см, мінімальною вона може бути 38. Кріпиться за допомогою монтажної планки, діаметр стільової чаші 10 см. Також покажу вам, як відбувається заміна лампи. Плафон дуже вузький, тобто рука у вас не поміститься. На перший погляд це незручності, але насправді це не так. Цю частину я знімаю, тому що він у мене не підвішений, а коли він буде на стелі, її знімати не потрібно. Патрон з плафоном кріпляться за допомогою різьби. Нам треба плафон не скрутити вниз, а навпаки, закрутити його максимально вверх, і тоді патрон звільниться. Ось так, замінили лампу і встановили скло на місце. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.